Сегодня у нас тема онлайн-сервіс MetaHuman. Сподіваюся, що хоча б хтось із вас чув про нього. Якщо ні, то можу розповісти коротко. Це сервіс, що дозволяє зробити реалістичну 3D-модель людини. Із реалістичним матеріалом шкіри, із всякими морщинками, яка буде дуже гарно передавати емоції при захваті обличчя. І також я вам потім розповім про одну утиліту, за допомогою якої можна буде перенести своє обличчя у віртуальний світ. Тобто ви зможете створити власного аватара. І потім його вже використовувати в Unreal Engine або якійсь іншій програмі, якщо ви експортуєте цей аватар. Для того, щоб почати працювати з MetaHuman, нам потрібно просто відкрити будь-який браузер, бажано на ядрі Chromium. Тому я просто використовуватиму Google Chrome. Вбиваємо у пошук MetaHuman. І ось в нас перший сайт unrealengine.com MetaHuman. Переходимо. І тут ви вже можете побачити деяку демонстрацію. І в нас тут є такий надпис, який нам прояснює, що це є таке. Тобто ось тут кажуть, що це облачний сервіс, що дозволяє створити фотореалістичні моделі людей за декілька хвилин. Що потрібно для того, аби отримати доступ до MetaHuman? Бо він ще знаходиться, так би мовити, в бета-версії, хоча з ним вже можна повноцінно працювати. Для цього вам потрібно буде клікнути на Request Early Access. Ось. Залогінитися до Unreal Engine, ну, тобто до вашого аккаунту Epic Games. І там вже запросити доступ. Там немає нічого складного, там розбереться навіть дитина. Там буквально дві кнопки натиснути. В мене вже доступ є, тобто я просто логінюсь. Можна залогінитися навіть через Google. Тут в мене запросило код доступу, бо цей браузер я раніше не використовував. Зараз. Все. Тобто ось переходжу я до Launch the App. І у вас тут є дві версії MetaHuman. Тут, точніше, не дві версії, а вам пропонують або використовувати MetaHuman на сайті, або завантажити плагін. Всередині самого плагіну ви поки що не можете створювати мета-обличчя. Він служить лише для перенесення цього обличчя в Unreal Engine 5. Тут вам також пропонується або використовувати останню версію MetaHuman, або оригінальну. Ми використовуватимо останню, бо він має найновітніші функції. Потрібно трохи зачекати. І
І так, цей сервіс використовує ресурси вашого заліза. Тобто, ну, зараз у нас все завантажиться. При зміненні налаштувань якості рендерингу, якщо у вас слабкий комп'ютер, краще обрати низькі параметри. В мене, дякую Богу, комп'ютер досить сильний, тому використовуватиму найвищі якості графіки. Ось тут ви вже можете бачити. Це я намагався робити тут декількох персонажів. Цей персонаж, він не досить якісно був зроблений, але це я приносив із свого обличчя. Як створити нову людину? Переходимо до Create. Сподіваюся, моя демонстрація вас не лагає. Бачу, під'єднуються ще люди. Це добре. Тут є у вас бібліотека таких пресетів мета-людей. Деякі з них ще знаходяться в розробці. Тому краще використовувати вже повністю готові асети. Але на це можна не дуже звертати увагу, бо все одно ви обиратимете параметри людини вже власноруч. Ну, нехай ми створимо людину із цієї Купер. У нас є. Зараз у нас він завантажиться. Все тут у нас все є. Натискаємо Create Selected. І тут ви можете побачити деякі стандартні емоції. Тобто, це просто idle анімація. Ви можете погледіти на нього з різних сторін. Так, це я затиснув праву клавішу миші і обертаю. Можна зменшити колесо миші та збільшити. Можна тут подивитися, як виглядають певні емоції, тобто це здивованість, surprise. Є ось, що він щасливий. Можна побачити, як грають деякі морщинки, наприклад, на лобі. Ось, як вони стискаються. А тут вже ось також одна з ідових анімацій. Тобто він просто багато різних анімацій програє зараз. Тут можна побачити найбільший спектр емоцій. Так. Перше, що нам потрібно зробити? В нас є параметр blend. Тут можна створити змішаний образ з декількох людей. Тобто в нас тут чотири різних людини, і можна створити пресет, просто змішавши їх обличчя. Ну, нехай в нас. Я хочу змішати цього персонажа, який в нас зараз є. Наприклад, я його хочу змішати з, ну, нехай з Хедлі, так? Притаскую її сюди. Потім нехай використовуватиму я кода. І нехай от Наталія. Тут ще можна додати, але нам наразі це не потрібно. Ось. Так. Тут можна вже редагувати певні якості обличчя, базуючись на цих
людях. Ну, наприклад, можна одразу ж. У нас є точка на носі, тобто ми можемо її рухати по-різному. Тобто ось, якщо ми сюди її тягнемо, то більше схоже на людину з правого нижнього куту. Тут з верхнього, а тут зліво. Тобто і таким чином ви можете змішувати різні параметри обличчя вже з готових пресетів. Нехай в нас він буде ну, таким. Потім також можна ось губи зробити. Нехай він в нас буде ось таким. Очі можна також змінювати. Ну, можна змінювати всі параметри обличчя. Нехай в нас він зараз ось буде таким. Далі. В нас є, окрім Blend, ще елемент Sculpt. Тобто ви можете його обрати і вже поточково повністю змінювати обличчя, як вам буде завгодно. Тобто ось. Я змінюю тут підборідок, так. Можу тут його змінити, зробити товстішим трохи. Можу ось так зробити. Збільшити лоба, наприклад, так. Вуха змінити, тобто це потилиця, але тут ще можна ось вуха змінити. Тобто цей редактор дуже чимось схожий із редактором персонажа у Sims. Тому комп'ютерні гравці зможуть дуже легко розібратися з цим програмним забезпеченням. Далі тут можна обрати елемент Move. Тут буде трохи менше функціоналу, але узагальненого. Тобто тут рухаються саме окремі частини. Тобто не поточково, а окремі частини обличчя. Можна вимкнути симетрію, тобто ось вимикаю і змінюю, наприклад, тільки одне око, так? Ось такий у нас трохи кривий він. І це дозволяє нам створити більш реалістичну модель людини, бо, як вже, мабуть, вам відомо, у людей звичайних немає симетрії в обличчі. Це в нас є можливість обрати різні варіанти скульптингу, але нам вони не потрібні, не знаю, хто ними взагалі користується. Також тут ви можете побачити параметри освітлення, тобто як виглядатиме людина ця при різних параметрах освітлення. Ось, наприклад, він стоїть у місті з зеленими джерелами проміння. Мабуть, це розробники взяли з демки матриці. Або можна, наприклад, не знаю, ось таким чином не освітлене. Або ось червоний фонар, ліхтар. Тут можна обрати камеру, тобто на що саме перевести її. Тобто ось приводжу її на обличчя, можу на тіло, на сам торс, ноги, ступні і просто віддалити. Тобто ось так він виглядає. Можна ось навіть вімкнути анімацію бадіром. І ось, до речі, тут це не весь спектр емоцій, тобто тут ви можете побачити усі. Ось, і тут він буде себе вести досить реалістично. Ось всі тіні. Так, добре. Далі в нас
Є можливість, зараз я проведу камеру на обличчя. Далі в нас є можливість сховати волосся. Тобто ось, якщо ви хочете підредагувати шкіру тут або форму саме голови змінити. І можна ось вімкнути глиняний матеріал, як воно виглядає, тобто без текстур. Тут ви можете побачити різні параметри лодів, тобто, наприклад, я беру лод 7, і він в нас буде низькополігональний такий. Чим менше параметри лоду, тим більш полігональний в нас персонаж. Далі. Ви можете обрати якість рендерингу, тобто в мене зараз стоїть середня якість, можна обрати високу із рейтрейсингом і епічну. Я оберу епічну, і ви можете побачити, що в нас додалося ще більше реалізму. Тобто, якщо, наприклад, ось так сфотографувати, зробити скріншот цієї страниці, то можна не одразу зрозуміти, що це нереальна людина. Далі, параметри шкіри. Тут ви можете змінювати текстуру шкіри, тобто дуже-дуже багато параметрів. Тобто ось я її змінюю. І ось ви можете побачити різні родинки, деякі подряпини. Ось як зморшки. Ось, наприклад, я зроблю його трохи старішим. Контраст, наприклад, можна змінити, тобто ось більш червоне обличчя або менш червоне обличчя, ну, зроблю його менш червоним, і як вона буде блистіти, тобто ось, ну, зроблю, щоб вона майже, ну, ось так. Далі, можна обрати колір обличчя. Мене влаштовує те, що є зараз, але, ну, наприклад, я запам'ятаю, це 060-053. Тобто ось, можна змінювати, як вам буде завгодно. Тобто ось, можна зробити якогось Майкла Джексона. Або ось, наприклад, темношкіру людину. Поверну те, що було. Тут в нас є також декілька розділів. Шкіра, потім самі подряпини, тобто можна ось обрати їх тип, наприклад, ось такі, так? І можна тут змінити їх частоту, тобто ось майже немає, так? Збільшити до максимуму. Також можна силу зменшити, наприклад. Ну, тобто, щоб вони були не дуже сильно видні. Тобто, ось, можна їх збільшити кількість до максимуму, але щоб вони були менш виявлені. Тобто, ось, отримав досить реалістичний результат. Тут можна обрати кольоровість. Тобто, ось. Залишимо цей параметр стандартним. Ну, нехай ось так. Тут тон, можна змінити їх. Тобто, ну, якщо погратися із сатурацією, так, то можна це більш наглядно побачити. Ось, вони стали такі аж червоні. Але я поверну на той параметр, що вже було. Так, приберу, а чи ні, поверну, нехай сходиться. Далі, акценти. Можна зробити акцентацію саме на певні частини обличчя. Ну, ось, наприклад, почервоніння. Нехай в нас буде, ну, ось, губи, так, трохи більш червоні.
Ось, ви можете побачити, що можна зробити їх блідими, не наче фінхворий, або ось більш червоними. Можна також ось змінювати температуру. Ну, нехай вона залишиться такою, як була. І яскравість, тобто ось також можна змінювати. Ну, нехай також залишиться, хай ось так буде. Ні, краще зміню на те, що було по стандарту. Так, далі. Очі. Можна змінити колір очей? Тобто, ну, нехай в нього будуть блакитні очі. Так. Тут можна змінити саме роговицю. Тобто, ось, зараз, я якщо збільшу, то ви це побачите. Зараз. Як його так переміщувати, просто затиснути Shift і переміщувати правою клавішою миші. Можна ось змінювати її, тобто ви це бачите, сподіваюсь, якщо якість трансляції це дозволяє. І тут також можна змінювати різні параметри, тобто кольоровий баланс, так, більш темними, наприклад, більш світлими. Хочу зробити ось так. Тобто ось можна навіть зменшити роговицю. Нехай він буде ось такий. Потім це в нас, здається, наскільки сильно воно буде розпливатися. І затемненість периметру роговиці. Тобто, ось, ви можете побачити зміни. Тут можна також зробити, щоб очі були різні. Наприклад, цей я хочу залишити такого кольору, а цей нехай буде, ну, тут, тобто потрібно обрати left, так, і цей нехай вже буде інший, тобто ось такий, а колір буде який-небудь такий і такий, ось, тобто в нас вийшла людина з різним кольором очей. Можна змінити склери. Тобто, ось тут можна побачити зміну білої частини. Нехай на обох це воно буде проявлятись. Нехай ось такі будуть білі. Яскравість можна змінити, тобто нехай буде ось така десь. Обертання можна зробити. Тобто поворот, ну тут його погано видно, тому воно майже нічого не дасть. Винозність. Тобто ось степінь винозності. Можна зробити, що людина майже не спить, а можна ось так, зовсім білі очі зробимо, ось такі. І обертання вен, тобто тут воно краще буде видно, тобто ось ви можете саме обертати їх. Нехай ось так воно буде. Винозність я трохи зменшу. Нехай ось так це буде. Далі, зуби. Тут ви можете побачити саме зміни
у щелепі. Наприклад, ось можна змінити. Тут дуже багато параметрів. Наприклад, довжину зубів, тобто ось це зараз вона на параметрі 0, можна її змінити на таку, на одиницю, можна її збільшити. Я залишу їх на параметрі десь, ну, 0,19. Варіативність, тобто ось можна зробити, щоб вони були не ідеальними. Тобто, ну, нехай ось так буде. Так, колір зубів можна змінити, тобто можна зробити їх якимись бурибними, нездоровими, можна зробити, наче він кожного дня до стоматолога ходить. Колір десни можна змінити, тобто ось також можете побачити. Нехай в нас вона буде, ну, десь така. І колір чутливої зони, тобто ось зараз ви можете побачити, як вона змінюється. Нехай вона в нас буде мінімальною, ну, десь так. Тут ви можете побачити інтенсивність чутливої зони, тобто ось вона змінюється, тобто тут збільшується, зменшується, ну, нехай вона в нас буде ось така. І як у нас буде, наскільки у нас буде відкрита щелепа, тобто ось так ви можете побачити більш наглядно, що ви робите, тобто, наприклад, ось я змінюю варіативність і бачу, як воно ще змінює нутрощі. Ось. Далі можна змінити відстань між зубами, тобто, наприклад, ну, нехай ось, можете побачити найбільша відстань, найменша відстань, тобто зуби навіть один на інший накладуються, фізично коректно досить, і нехай ми зробимо їх не ідеальними, десь такими. Можна верхню щелепу більш подредагувати, тобто ось як вона, наскільки вона прямо стоїть. Можна нижню щелепу подредагувати, то ось. Це в нас прикус. Тобто ось можна, нехай він буде в нас ось такий. Далі це в нас вогнутість зубів, тобто ось. І це вже, ну, не знаю, як цей параметр можна назвати, але ви самі бачите результат його праці. Тут також ще інші зуби, ось ви можете побачити, залишимо їх на місці. Тут у нас прям, як це сказати, довжина та прямота зубів в залежності від десни. Тобто, ну, нехай у нас буде мінімально воно так. І ви можете побачити широту щелепи, тобто ось. Залишимо її також стандартною. Наступний пункт – мейкап. Тут можна ось обирати різні тони обличчя, так. Інтенсивність, ну, це ви все бачили, тобто воно змінюється або тут, або тут. Так, тобто тут вже можна зробити різний колір очей, ну, нехай в нас буде він який-небудь такий. Не знаю.
Колір нехай буде чорний. І прозорість, ну, нехай буде ось така. І металізацію також можна додати. Далі тут в нас вже йдуть рум'яна. Тобто ось можна обрати їх тип. Можна обрати їх колір, інтенсивність і так далі. Я залишу його без рум'ян. Губи можна обрати, яку помаду наносити на персонажа. Залишу його також стандартним. У нас виходить якийсь виконавець Рамштайну. Так, зараз. Це в нас вже голова. Тобто ми переходимо до цієї частини. Здається, так. Ось, можна обрати стиль. Тобто тут є дуже багато зачісок. Ну, як не дуже багато, але певний широкий вибір є. Зараз у нас таке волосся. Можна зробити його таким, наприклад. Або, ну, нехай таким. Я зроблю його. Ну, нехай. Нехай вона в нас буде. Нехай вона в нас буде ось таким все-таки. Можна обрати колір волосся, тобто яка кількість меланіну можна обрати, почервонілість. І тут ось можна також обрати покрас волосся, тобто обрати взагалі будь-який колір. Я зроблю просто волосся більш темним. Далі можна перейти в деталі, тобто також обрати, як воно гратиме зі світом, тобто ось можна зробити сальну голову. Можна зробити просто ось таку. Нехай воно в нас буде ось таким. Сіль та перець, цей параметр називається. Ну, це просто як посиділість волосся. Так, зараз. І тут також яскравість цієї посиділості. Можна обрати, щоб були кінчики також пофарбовані. І ось це, не знаю, як це називається. Можна змінити брови. Брови. Тобто обрати стиль бровей. Нехай в нас будуть ось такі. Можна обрати їх колір, тобто ось, наприклад, я більш темний візьму. І тут такі ж самі параметри, як для волосся. Це в нас до ресниць відноситься. Також можна обрати стиль. Наприклад, у нас будуть короткі. Тут можна обрати також колір. Ну і ті ж самі параметри, що і для волосся. Можна додати вуса. Тобто, наприклад, ось я так його зараз ось так буде видно. Ну, наприклад, ось. Хай у нас будуть такі.
Також їм можна задати певний колір та змінювати параметри. Тобто, наприклад, колір у нас буде такий. Так. Тут вже змінюємо параметри. Ну, ті ж самі параметри. Тобто. Можна додати бороду. Наприклад, ось таку або таку. І тобто воно матиме ті ж самі параметри. Залишу його без бороди. Нехай так. Далі. Можна обрати параметри тіла. Тобто, ось зараз я віддалю. Зараз. Ну, тобто, ось можна побачити, що, наприклад, я можу додати жіночих ознак, але тут буде збільшена голова. Можу змінити просто тип тіла. Тобто, ось більш пухлий, більш худий та звичайний. Можна змінювати також обличчя, тобто величина обличчя. Нехай буде ось таке. Можна обирати ось також різні параметри. Ну, тобто, це щоб була коротка людина, середня та висока. Ну, тобто, ось таким чином. Але чомусь тут є певні артефакти, тобто зникає волосся. Я оберу середній зріст. І величину голови зміню так. Топс. Це в нас йде просто стиль одягу. Тут же самі можете подивитись, який стиль одягу вам подобається. Можна тут додати навіть яку-небудь графіку. Тобто, ну, нехай ми оберемо. Нехай ми оберемо таке. А чому в нас тут змінилося волосся? Ну, тобто так. Це, мабуть, артефакт. Зараз я просто перемкну. Ось. Так. Тут можна обрати тип тканини. Тобто, наприклад, ось такий, такий. Ну, тобто, будь-який. Оберу, що... Ну, оберу ось такий. Тут можна обрати кольори візерунку. Тут деякі деталі та, як я казав, графіку. Тут можна обрати саме штани, джинси або щось інше. Тут ось стиль. Можна взагалі роздягти персонажа. Взуття можна поміняти. Ну і після того, як у вас вийшов ваш персонаж, раджу подивитися, як саме він буде виглядати при анімації. Тобто, вмикаємо фейсром звичайний. І ось бачимо його вже у дії, так би мовити. Після цього
Перевірте, чи у вас тут стоїть All Change Saved. І після того, як ви все зробили, можете навіть нікуди не тиснути. Тобто, ну тут можна перейменувати вашого персонажа. Вам нікуди не потрібно тиснути після цього. Вам потрібно лише, якщо ви працюєте з Unreal Engine, завантажити плагін MetaHuman for Unreal Engine 5, який я показував на початку. І вже там імпортувати вашу модель через Quixel Bridge. Якщо ви, якщо хтось тут присутній був на моїй лекції з Unreal Engine, то він знає, де знаходиться цей Quixel Bridge. Так, ну і що тут ще додати? А, я хотів вам показати, як можна своє обличчя перенести до MetaHuman. Для цього є декілька варіантів. Якщо у вас Android, то ви можете використовувати додаток під назвою Polycam. Ось. Тобто ви його завантажуєте на мобільний пристрій. Так, ось він. В Play Market. Скануєте своє обличчя. І після цього вже ви імпортуєте модель, тобто навпаки експортуєте її в один із форматів, який вам тут надається, який вам більш зручний. Після чого я вам рекомендував би відкрити цю модель в Blender, видалити усі полігони, окрім саме вашого обличчя, навіть волосся видалити. І вже через плагін MetaHuman працювати. Я зараз у чат наради Teams після закінчення цієї пари скину більш подробний туторіал з праці з цим додатком саме, як з ним працювати. Для Apple трохи це простіше відбувається, бо в ньому є така штука, як Face ID, яка сканує поточково ваше обличчя, хоча це можна було зробити інакше і зробити один додаток, як і на Apple, так і на Android. Але Apple, мабуть, занесли, так би мовити. Здається, цей додаток називається, зараз я вам скажу, як. Мабуть, це він, так. Завдяки цьому додатку ви просто можете себе як відсканувати, так і одразу захоплювати, захвачувати ваші рухи в реальному часі і передавати вашому персонажу вже в Unreal Engine, тобто анімувати одразу вашого персонажа. Тут можна створювати, в MetaHuman він служить не лише для створення реалістичних людей, можна створювати різні карикатурні образи, тобто, ну, наприклад, я можу ввести навіть у YouTube який-небудь приклад. І ось ви можете побачити приклади, які люди роблять із MetaHuman, тобто різні. Ну, зараз я можу щось. Ось, наприклад, хтось створив Валаказа. Валакаса. Ну, тобто ось, різні карикатурні образи можна створювати. А потім вже, навіть якщо ви створили якогось аніме-персонажа,
Ну, навіть реалістичною шкірою можна вже потім в самому Unreal Engine, або де ви працюєте, накласти просто спеціальний шейдер, який виправить все так, як вам буде потрібно. Шейдер, мабуть, краще створювати самому. Мабуть, це все, що я хотів вам на сьогодні розповісти. Якщо хтось з вас захоче, точніше, якщо більшість захоче, щоб я потім на наступному занятті розповів про те, як працювати з MetaHuman саме в Unreal Engine, то...